виставі за підтримки головного управління ДСНС України у Полтавській області, за підтримки волонтерів проводиться благодійний велопробіг «Разом до перемоги» на підтримку Збройних сил України. В даному велопробігу приймає участь 138 осіб. Я хочу подякувати військовослужбовцям Збройних сил України, хочу подякувати працівникам правоохоронних органів, рятувальникам, медикам, всім, хто приймає в цьому участь, тому що цей велопробіг дійсно був ініційований на підтримку Збройних сил для того, щоб допомогти, щоб перемогти. Розкажіть, будь ласка, куди вони поїхали? Визначений маршрут, він визначений близько до пам'ятника Зигіна, на розворот до магазину «Океан» і повертаючись.